935 дизель, мотор N57. По проблемі. Ви пам'ятаєте, що у нас тут стукали заслонки, або ж щось схоже на них, тому що вони пластикові. І що ми бачимо? В колектори є заслонки, які працюють зразу ж з ЄГРом і з екологією. У них часто болячка те, що вони ось так от починають шевелитися. До того ж, в цьому колекторі ще є люфт ось такий. Тобто, скоріше за все, це і є причиною того, що на холостому ході почався цей звук пластиковий. Тобто воно просто починає вібрирувати. І настільки громко, що, по-перше, розбиває оцю тягу, бачимо. І, по-друге, починається звук. Так от, зараз я буду знімати ці заслонки і ставити або заглушку, або оригінальний двигун сюди, просто без них. І я думаю, що на 90% проблема пройде.